Якщо ваш ноутбук почав сильно шуміти, нагріватися або просто вимикається, настав час замінити термопасту. Для роботи нам знадобиться нова якісна термопаста, викрутка, пластикова лопатка або стара банківська картка, а також ватні диски або вушні палички. Для початку нам потрібно повністю знеструмити ноутбук. Вимкніть його, вийміть зарядне та акумулятор. Далі акуратно викрутіть усі гвинти нижньої кришки ноутбука. Я рекомендую складати їх в тій послідовності, у якій ви їх відкручуєте. Для прикладу, зверху можуть бути довші, а знизу коротші. Так ви їх не переплутаєте. Інколи вони можуть бути приховані під резиновими ніжками або наклейками. Як тільки ви відкрутили всі гвинти, візьміть пластикову картку. Тепер засуньте її між кришкою і ноутбуком та повільно просувайте по всьому периметру, щоб відімкнути всі пластикові замки. Отже, ви зняли нижню кришку. Якщо у вас є внутрішня батарея, зніміть її шлейф, щоб знеструмити плату. Біля гвинтів системи охолодження є цифри від 1 до 4 або більше. Тепер у зворотньому порядку, згідно номерів на кріпленнях, відкручуйте кожен гвинт по одному оберту. Це вбереже кристал процесора від перекосу та сколу. Зараз необхідно від'єднати шлейф вентилятора. Обережно підніміть систему охолодження та поставте її збоку. Якщо вона не від'єднується від кристалу, не рвіть її силою. Злегка покрутіть вліво-вправо, щоб розм'якшити стару пасту. Візьміть ватний диск або вушні палички та акуратно видаліть стару пасту з радіатора і кристалів процесора та відеокарти. Очищаючи їх, робіть це легкими рухами, щоб не пошкодити кристал. Та нагадую, не використовуйте тверді предмети під час очищення, адже ви можете залишити царапинку на процесорі, що може призвести до його виходу з ладу. Окрім пасти, на платі є термопрокладки. Навіть якщо вони здаються чистими, з часом вони втрачають еластичність, тому під час обслуговування їх таки варто замінити. Головне – точно визначити товщину, бо помилка в 0,5 мм або спалить чип, або перекосить радіатор. До речі, напишіть прямо зараз в коментарях модель вашого ноутбука. Я особисто читаю всі коментарі і підкажу, яка саме товщина прокладок потрібна для вашої моделі, якщо у вас виникнуть сумніви. Також варто зняти кулер, викрутивши гвинти. Візьміть пензлик та очистіть від пилюки вентилятор та ребра радіатора. Після цього зберіть вентилятор назад. Переходимо до нанесення нової термопасти. Зазвичай використовують MX4 або схожі на неї термопасти. Її можна використовувати, але в гарячих ноутбуках вона швидко втрачає властивості через ефект видавлювання. Тому для ноутів я рекомендую використовувати термоінтерфейси із фазовим переходом, наприклад, Honeywell TPM7950. Він довговічніший і ефективніший. Я вже рік тестую цей фазовий перехід на практиці, щоб зробити для вас порівняння зі звичайною термопастою. Якщо ви хочете підтримати розвиток каналу, вихід таких експериментів та подякувати за зекономлені на сервісному центрі гроші, посилання на банку та кнопку «Спонсорство» я залишу в описі під відео. Буду дуже вдячний за ваш внесок у якісний український контент. Якщо використовуєте класичну пасту, наносимо краплю на центр кристала. І шпателем розмазуємо її максимально тонким і рівномірним шаром по всій площі кристалу. Пам'ятайте, завдання пасти – лише заповнити мікронерівності міді, товстий шар лише погіршить теплообмін. Як тільки ви закінчили наносити термопасту, потрібно акуратно повернути радіатор на місце. Тепер закручуємо гвинти строго за цифрами, від одного до кінця. І так само поступово, по одному оберту. Це гарантує ідеальний притиск без перекосів. Підключаємо шлейф вентилятора. Підключаємо шлейф акумулятора. Закриваємо кришку. Защіпуємо кліпси. Та повертаємо гвинти на свої місця. Тепер ноутбук працюватиме тихо, стабільно і без перегрівів.
Якщо покрокова інструкція була для вас корисною, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал FixNote. До зустрічі в нових відео.